На Тернопільщині зібрали ранні зернові. Їх врожайність на 3% вища, ніж у минулому році. А от на врожайність пізніх зернових вплинула посуха. Про це під час прес-конференції розповів директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Олег Напора. Дефіциту продуктів харчування немає, так само, як і причин для їх здорожчання, зазначив Олег Напора. За його словами, ранні зернові зібрали успішно і з більшим відсотком врожайності, ніж минулоріч. Радують показники по продовольчій пшениці. Пшениці продовольчої більше, ніж в минулому році, муки достатньо. Якихось причин для подорожання муки, хлібу, що стосується до зерна, немає. Ми взагалі не маємо ніякої, не те, що паніки, а маємо і надлишок зерна, і надлишок муки в межах нашої області. Ще можемо продавати в інші області, і в цьому сезоні захоплюємо ринки ще й центральної України, де було більше посухи, де гірші показники. А от із пізніми зерновими ситуація дещо гірша. На їх врожай вплинула посуха. Однак область забезпечена необхідною кількістю городини, запевняє Олег Напора. Зразу хочу зняти певні запитання. Уже ходять такі от чутки, що там не буде картоплі чи не буде капусти. Це не так зовсім. Буде все. І все є. Якщо ми проїдемося по селам області, ми спеціально збирали дані по селам, які знаходяться в радіусі до 20 кілометрів навколо Тернополя. Городини просто тьма. Споживач нині хоче, щоб ціни були нижчими, а виробник, навпаки, страждає через нерентабельність. Однак цін на рівні минулорічних вже не буде, каже Олег Напора. Хоча й підстав для здорожчання круп, зокрема гречки, а також цукру, в області немає. Завищені ціни – результат спекуляцій деяких підприємців. В цьому році цукру буде все рівно виготовлено більше, ніж потреби в області. Орієнтовно буде виготовлено цукру в 3 рази більше, ніж ті потреби, які в нас взагалі є. Отже, знову ж таки, ми будемо забезпечені цукром, його буде достатньо, і короткотермінові всплески ціни можливі тільки тоді, коли хтось задасться ціллю зробити паніку на ринку. Так як було це в минулому році в березні, коли просто незрозуміло чому, вирішили одномоментно всі люди, що на ринку не буде ні круп, ні цукру. Олег Напора радить не піддаватися продуктовій паніці, однак зробити запаси необхідних продуктів на зиму восени. Для цього в обласному центрі проведуть ярмарки. Перший з них – 3 жовтня.